Не лише чоловіки бережуть цілісність України. Мирним та красивим способом вирішили підтримати сильних та мужніх чарівні тернополянки у віночках. Просто у серці Тернополя, у віночках та на підборах. Прекрасна половина закликає творити любов, а не воювати. Жінки України за мир! Дівчата кажуть, мають знайомих по всьому світу, в тому числі і у Росії, та не хочуть війни між братськими народами. Ми хочемо, щоб наші чоловіки були з нами, щоб ми могли в гості їздити спокійно, як і в Росію, так і Росія до нас, на борщ, на вареники, і хлопці, і дівчата, що ми всіх любимо і ми хочемо бути разом. Ми всі все одно живемо на Україні. Україна про нас турбувалася все-таки цей весь час. Нас старалися виховати як українці. А в знак єдності всіх областей України деякі з них російськомовні сплетуть віночок з сердечками. На кожному назва міста. Його символічно віддадуть воді, адже саме пускання віночків – одна з найдавніших слов'янських традицій.